Після весняних злив на Закарпатті сонячно та спекотно. Охолоджуються люди по-різному, але найбільш дієвим способом традиційно вважається купання. На вулиці 31 градус тепла, і це тільки початок літа. Спека просто неймовірна. Відповідно, люди, не дивлячись на всі заборони, тягнуться ближче до води. Єдине, на що спромоглась міська влада для того, щоб хоч якось облаштувати цей відпочинок, це заборони на купання будь-де в межах міста. Заборона купатися в водоймах Ужгорода діє вже кілька років поспіль і щоразу поновлюється рішенням виконкому. Схоже на те, що замість глобального вирішення проблеми міські керманичі просто намагаються зняти з себе відповідальність за безпеку людей. Люди дуже часто не дотримуються, але це є їхня особиста безпека. Ми згідно законодавчої бази, юридичних частин, ми зобов'язані це робити кожен рік. А їхній ризик, ризик свого життя, це є на їх власний розсуд. Рішення про заборону купання в Ужі аргументують тим, що він дуже мінливий і його дно через стрімку течію постійно замулюється та захаращується сторонніми предметами. Від Радванського кар'єру у міськраді взагалі відхрещуються. Мовляв, це приватна територія, тому ми ні за що відповідальності не несемо. Ось і документ відповідний є. Нікого не цікавлять непоодинокі випадки загибелі на воді. Рятувальники в цій ситуації тільки розводять руками. І кар'єр – це якраз та водойма, яка непридатна для відпочинку людей на воді. Тут немає пологих спусків, тут є дуже великі обриви, звичайно, велика глибина. Я можу говорити лише про компетенцію рятувальної служби, яка не може де-факто надати дозвіл на організацію відпочинку людей біля даної водойми. Між тим, доступ до небезпечних водойм ніхто закривати не збирається, як і створювати окрему службу порятунку. Не цікавить нікого і те, що у неконтрольованих водоймах люди можуть підчепити хворобу. Найбільший ризик в озерах – це є, в першу чергу, цвітіння води в плані алергії, а в другу чергу – це є кишкові інфекції, до яких відносяться в тому числі і лептоспіроз, і гепатит А, і інфекції брудних рук, такі як, наприклад, кишкова паличка, харчові токсикоінфекції та дизентерія. Якщо говорити про проточні джерела, про ріку Ужгород, то ми маємо таку проблему, що на долині річки розміщені багато населених пунктів. І так само ми маємо певне забруднення води, там є багато зливних вод, і ми маємо часто проблеми, пов'язані з тим, що в селах, де немає каналізування, там може потрапляти органічні рештки, залишки з каналізаційних систем різних сіл і навіть селищ міського типу, зокрема, це Перечин. Проблема лишається відкритою, адже пристойної і доступної зони відпочинку на воді в місті нема, а постійно ходити на маленькі басейни, які ні за сервісом, ні за ціною не йдуть ні в яке порівняння з аквапарками у сусідній Угорщині, виллється у копійку. Тому люди, попри небезпеку, будуть і надалі купатися в Ужі і на кар'єрі, поки ж у мерії замість вирішення питання будуть займатися зняттям з себе відповідальності, сумна статистика захворювань та трагічних загибелей на воді буде лише зростати.